Поднимай все равно. Как красиво. Нет, тут нельзя в грибы. Бабушка, пожалуйста. Давай сюда пойдем, там водичка. Сейчас, подожди, будет. Ну так что, все там, что там. Будинок почти, хлопці. То йдемо в цьому. Будинок почти. Стопує слова, щоби не чуша їздила. Так рахируєш? Сейчас, подожди, я видео включу. А вот откуда это вода пьет? Там еще сердца есть. Опять не пойму, откуда это вода пьет? Вот, тут... Статуя свободы. Еще наставничка запряталась. Погано видно? Так, бачу. Pawie drugi! No to jak, proszę pani. Ale zegar, który się rzuca nam w oczy. Zegar, no to co? Bardzo ważne dla Londynczyków. No bo kiedyś nie o tym Londynczykom, oczywiście czas pracy, czas wolny. Całego dnia życia tak naprawdę. No a co za tym idzie, no nie musicie zatrzymywać. Dawa, tak idzie, dawa. No czuł ty to dobrze. Ja nie. Жарко їм, мабуть, так. Чим рибка? Ні, холодна. Давид, ти теж до рибок хочеш, так? Та вона холодненька. Скільки квітів. Вон який павлін. З квітів чудовий. Тут пташка з квітів. Там Ейфелева вежа. Тут Давид балується.
А ми здесь трьомся. Ні, цього бач, вітрокем, бо ми... Ну? Так ми ще видається, чекай. Як ще не видається, то як це не так це не передається. Сними качелі. Не пройду. Юля, а что фотографии? Пожалуйста. Сейчас меня... А ты меня сфотографировал возле этой рыбы, да? А, да, да. Смотрите лучше, может где-то по дороге встретим нас. Но я это сперва для коллекции. Мозы, братки, славы.